Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания. С вами ведущий Владислав Майструк, а моим собеседником сейчас будет Александр Салантай, политический эксперт. Здравствуйте. Доброго вечера. 15 ноября, в это воскресенье, которое будет состоится в 29 городах Украины, будет второй тур, где будут второй тур по избранию мэра города. Вот сегодня, вот мы видим карту, да, где вот будет проходить, вот синяя такая точечка, это там, где будут проводиться вторые туры. Uh-huh. Видим, что, конечно, их меньшинство по сравнению с тем, где уже определились голоса, ну, со своим выбором. Но, тем не менее, 29 городов еще будет выбирать, кто будет их мэром. Вот, сегодня гражданская сеть «Опора», непосредственно Ольга Ивазовская, uh-huh. А вы считаете? Угу. Да, там могут быть неточности, карта может да, трошки не очень точная. Да. Она сказала, что из 29 городов, 14 это города, где ожидаются разные нехорошие вещи. То есть от подкупа до столкновений, до там, юридических разбирательств. Вот она называет несколько городов. Вот, ну, первое, о котором она сказала, это, конечно же, Днепропетровск. Город, где во втором туре будут бороться и как кандидат от УКРОПа господин Филатов, и младший Вилкул, как от оппозиционного блока. Вот. Еще оппозиционный блок будет сражаться с УКРОПом в Павлограде, где Терехов будет против Вершины бороться. И еще тоже, если мы уже остаемся как бы, ну, в Днепропетровской области, так это еще Кривой Рог, где старший Вилкул, папа того Вилкула, Александра Вилкула, будет бороться с выдвиженцем от самопомощи Милобогом. Угу. Ну вот так, такая. В принципе, если посмотреть, да, вот этот второй тур, или по крайней мере вот эти 14 городов, даже ну, чуть меньше, мы видим, что оппозиционный блок является как почти такой константной там, где ожидаются какие-то сопротивления, да, какая-то противостояние даже так можно сказать. Ну, якщо продовжити цей ряд, тоді треба додати місто Миколаїв. Да, там Миколаїв, величезне протистояння між теж кандидатом відвіженцем від самопомочі Сінкевичем і кандидатом Дятловим від опозиційного блоку. Але насправді не тільки там, де кандидати від опозиційного блоку, напруга. Mm-hmm. Можливо, ви знаєте, в моєму рідному місті Ужгороді сьогодні вночі пролунали вибухи. От, і в тому числі один з вибухів пов'язаний з депутатом від партії Відродження, від якого там теж Андрієв. От, да. Ну, Андрієв – це кандидат в мери, а там є кандидат в кандидат в депутати, який зараз обраний депутатом. Тобто, незрозуміло, чи це проти них зроблено, чи ними зроблено. Незрозуміло, але зрозуміло, що ну, найзахідніша точка, але все одно. Або, наприклад, на північ піднімемося. Луцьк, здавалось би, цивілізоване європейське місто. Там в першому турі ціна за голос дійшла до 2000 гривень. Угу. Тобто, найбільший рекорд, де платили за гроші виборцям. Є й приємні новини, там в Чернівцях, наприклад, другого тура не буде, да? Але в Чернівцях на цьому тижні «Опора», про яку ви згадували, порадувала тим, що спільно з міліцією зроблена операція, троє студентів визнані винними, кримінальна справа доведена до кінця, вони на лаві підсудних, рік випробувальний термін, а людина, яка їх організувала, в міжнародному розшуку. Ну, от. Але це не опозиційний блок чи БПП, а це малорейтингова партія, рідне місто. Тобто, але хоча б якогось там відбувайла знайшли у вигляді невеличкого цього, у невеличкого містечка. Ну, в масштабах мається на увазі країни, хоча, звичайно, Чернівці це велике місто. От. Тобто, я взагалі дивлюсь на карту, як ви показали, я не бачу жодного міста в Україні, де вибори пройдуть спокійно 15 числа. Вибори пройдуть неспокійно всюди. Це пов'язано з тим, що якщо не застосовуються методи, про які ми говорили, з чого там є рейтинг міст, яких неспокійно. Бо там зафіксовані якісь провокації, підкупи, зіткнення, тітушки, адмінресурс, фальшування і так далі. Але навіть у тих містах, в яких зараз все здавалось би спокійно, ну, як Київ, може пройти неспокійно, якщо виявиться в кінці, що результат виборів ноздря в ноздрю. Подивіться, як Київ довго рахували. Як довго вираховували, хто ж все-таки в другому турі буде. О, це було пов'язано з тим, що на здравну здрю були кандидати, які мали вийти в другий тур. Тобто або Береза, або Бондаренко, або Гусовський. То саме буде зараз під час другого туру, коли якщо кандидат якийсь переможе над кандидатом іншим не ну, дуже так сильно з переважаючими голосами, то проблема виникне, навіть якщо її не було до того часу. Да. Якщо, якщо не буде такого проблеми розриву, тобто, там, грубо кажучи, там, 70 на 30, ну, тоді все. Все понятно. Да, все понятно і, грубо кажучи, тоді проблем не буде. От від цього зараз залежить. Я так розумію, що у вас там крапочка в Донецьку випадково. На жаль, у нас немає в Донецьку виборів. От, ні другого, ні першого. Да. Да,
выборах. Да, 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 то случайно, да, на самом деле, да, то случайно. На жаль, Донецк, на жаль. К сожалению, у нас, да. Но там вряд ли был бы второй тур. Да, і у нас, як бачимо, 15 листопада Маріуполь так і не з'явився, у нас Маріуполь на 29 листопада перенесений. Да. Міста, в яких не відбулися вибори, Сватово, на 27 грудня, і Новоайдарський район, це щастя, от, і Новоайдарський район депутатів перенесли вибори на 20 грудня. Угу. Тобто ми маємо ще хвилю місцевих до виборів, 15 листопадом все не завершиться. Ну і, можливо, щось станеться 15 листопада в якомусь місті так, що і там не завершиться, тоді воно може продовжуватися. Нагадаю, що у нас такі є міста, де все обійшлося в першому турі. Це Тернопіль, да. Кандидат від «Свободи», діючий міський голова, отримав 5-річне визнання своєї роботи. Це насправді величезний успіх для нього, тому що ну, ти 5 років при владі, ти міський голова, і через 5 років тебе переобирають в першому турі. Ти перший раз міський голова. Хорошо робота. Це добре попрацював на виборах, називається. От, і перед виборами сформував необхідне відношення до себе. Близько було у Садового у Львові, але не вийшло в нього в «Самопомочі». У нього великий антирейтинг, не тільки рейтинг. Але разом з тим його ну, протилежник в іншому кінці України, Кернес, в Харкові отримав перемогу з першого тура. Ну, тобто, там аспект інший. Якщо ми на Заході говоримо про Надала як людину, яка добре попрацювала комунальне, то там голосування було суто політичне. Звичайно, у Надала теж були політичні голоси в Тернополі, тобто за нього проголосували в першому турі, як за людину, яка одночасно і комунальник, і представляє опозиційну до теперішньої влади партію «Свобода», яка, власне, на вістрі там зараз от боротьби з режимом, як вона себе позиціонує, тобто щит української нації. Відродження – так само історія, тільки там менше комунальне, хоча теж комунальне. Добре попрацював Кернес саме в іміджі серед бабушок, як комунальника, але там більше його мобілізувало електорат старшого покоління. Там, скажімо, протистояння з Києвом. Антикиїв. Да. От ще один город, дуже інтересний, де можуть произойти різні нехороші речі – це Запорожжя. Вот буквально вчера... Не могут произойти, а, извините, происходят. Прямо сейчас. А что сейчас, прямо ну, там, сейчас? Ну, там, например, прямо зараз відбувається на трудових колективах, які мають відношення до «Буряка», до «Запоріжжя-Сталі». Прямо, ну, якби поіменне складання списків тих, хто має прийти проголосувати. Ну, тобто такий адмінресурс в добром таком кучмістському, самому настоящому вираженні. От ви говорите, що є ось такі правонарушення. От вчора, 12 ноября, в Запорожжі пройшла акція «За Україну без політичної мерзості». І предлагаю посмотрети. Давайте. Регіоналістським блазням не місце в місті. Ми ще раз наголошуємо на тому, що людина зробила усвідомлено свій крок, проголосувала. Досить складна політична ситуація в нашому місті і взагалі в країні, і ну, яка зовсім не в інтересах наших ну, і містян, в тому числі. Ми з однієї сторони стоїмо в пасті відкритого антиукраїнського ворога, який має на меті перетворити Запоріжжя в Новий Донецьк. Вот, вот как вы говорили, да, там идет подкуп или берут на карандаш всех, кто должен пойти проголосовать, с одной стороны, действия. С другой стороны, противодействие, возможно, да, вот ребята из Азова, это, правда, не батальон Азов, это как и гражданская как бы часть, но вот когда есть на каждое действие, как говорится, есть противодействие, главное не оказаться посередине. Тому що посередині може бути небезпечно. Я дивлюсь на цю картинку, ну, створену, як ви кажете, цивільним корпусом Азова. І я не в захваті, чесно кажучи, з приводу методів. Поясню. Можливо, молоді, здається, що такі радикальні нічні акції з факелами напівцивільно-спортивними, факелами і феєрами напівспортивного типу, вони там якимось чином мобілізовують і активізовують громаду. Але з іншого боку, нагадаю, що в такому самому стилі проходять інколи і проплачені акції проти самим замовником, який проти себе проплатив акцію. Чому? Тому що значну кількість людей така картинка відлякує. Тих, хто проти «Буряка», там ну, кандидата, якого мали на увазі з опозиційного блоку бувшого регіонала, воно мобілізовує.
Тобто бабушка, дідусь комуністично налаштований, пропутінський, проросійський, дивлячись на це, сприймає цю картинку інакше. Сприймає картинку не як молодь вийшла і вже не знає, як пояснити громаді, що фашистський давайте шабаш. Да, а фашистські, що млада фашисти. Млада. Тобто, і в цьому плані вони мобілізовуються і йдуть голосувати. Тому, якщо кандидат-опонент від буряка, це кандидат від БВП, значить, не мобілізує свого виборця, то буряк із-за таких речей переможе ще з більшим, ну, з більшим цим натхненням. Вот вы говорите по поводу мобилизации. Вот все, ну не все, окей, большинству вообще все равно, что происходит в стране, как бы не прискорбно это было бы констатировать. Тем не менее, многие граждане очень жаловались, я помню в Киеве сколько было разговоров, что необходимо внедрить второй тур, потому что не может мэр править, ну не править, а руководить городом 5 лет, когда его избрали там, не знаю, 30% или там 20% из тех, кто пришли голосовать. В итоге вот мы видели, да, в первом туре этих выборов, ну не в первом туре, 25 октября, явка была, ну, на самом деле не такая плохая, как изначально говорили, то есть там среднеевропейская явка, да, как на местные выборы. Однако, вот, что говорят по поводу второго тура, все говорят, что многие эксперты, не все опять-таки, говорят, что явка будет меньше, намного меньше. Да, 25-30. Да, вот. Ви удивлені цим, або це, в принципі, предсказуємо? Це більш ніж передбачувано, тому що більшість виборців інших кандидатів, крім тих двох, що вийшли в другий тур, не симпатизують ні одному, ні іншому кандидату. Uh-huh. І вони сприймають дуже часто обидва кандидата як недобрих, як зло. Менше, більше, але не їхній кандидат. І мало хто з них піде голосувати другий раз. Тобто дуже рідко, коли долучаються голосувати ті, хто не пішли перший раз, побачивши, хто виходить в фінал, пішли голосувати, це дуже мала прибавка. А дуже велика відбавка – це за рахунок того, що велика кількість людей, які програв їхній кандидат в першому турі, не йдуть в другий тур, тому що немає їхнього кандидата або немає того, якого вони сприймають як менше зло. Хоча, знову ж таки, явка в різних містах буде дуже по-різному. Да. Наприклад, от вибори у Львові називають прогнозованими. Ну, тобто, виборець, власне, Садового, який ледь-ледь не отримав 50% плюс один, він, скоріше за все, з'явиться нормально, і виборці Кошулинського, звісно ж, більше прийдуть. Відсоток у них буде більший за рахунок явки. Але, в принципі, зрозуміло, що це буде, мабуть, почесне друге місто. Хоча подивимося, звісно, знову ж таки, на погоду, на обставини, на те, що станеться. Але, в принципі, більш-менш зрозуміла ситуація. То, наприклад, у тому самому Миколаєві відбувається не демобілізація, а мобілізація. У мене повно знайомих їдуть голосувати в Миколаїв з Києва, зі Львова, з інших міст, в яких вони проживають, з Одеси, у них реєстрація миколаївська, їдуть спеціально в цей день для того, щоб проголосувати. Чому? Тому що, власне, те, завдяки тому, що вибори були в два тура зроблені, Дятлов в першому турі не переміг, вони сприймають його так само негативно, так само, як оці от молодики, яких Запоріжжя показували, але інтелігентно, проти цього, і все, що вони роблять, мобілізовуються з усієї України і їдуть голосувати. От скажіть таку річ, от смотрите, в Дніпропетровське, там Филатов от Укропа против Вилкова от оппозиционного блока. Вот Самопомощь уже определилась, и они решили поддержать Филатова на этих выборах. Как вы считаете, это не единственный случай, между прочим, да, что какая-то партия будет поддерживать одного из кандидатов на вот этом, во время этого второго тура. Как вы считаете, вот подобные заявления, ну, даже вот по анализу так, предыдущих каких-то годов, подобные заявления, да, там, со стороны партии, вот, я призываю избирателей своих проголосовать за нашего, ну, коллегу уже, да, они вообще действуют или не особо? Действует, звичайно. Действует. Звичайно, действует. То есть мобилизовать получается таки? Ну, дивіться, у партії з нею стоїть 5% бар'єр, або там 4%, і там 3%. Це якась конкретна кількість людей. Угу. Вона повинна визначитися, хто більше, хто менше зло. І таких прикладів я знаю дуже багато. Я вам приклад приведу. От навіть в Київській області є ще одне місто, от ми його так трошки забули, Біла Церква. Да, там теж будуть вибори в два тура. Там теж такий накал пристрастів, ну, величезний. Тому що там з одного боку бувший міністр, от, який має відношення до передньої влади, з іншого боку кандидат, який в першому турі відстав від нього серйозно, там, да, дикий, від тої ж самої Самопомощі, про яку ви згадали, але він не був би такий сильний в другому турі, якби не інші політичні партії, які почали навколо нього об'єднуватися. Mm-hmm. Тобто інші політичні партії почали збиратися на свої збори і рішати, ну, кого? От, ну, зважувати цих двох кандидатів. Наприклад, ну, я маю пряме відношення до партії «Сили людей», я знаю, що вони там підтримали кандидата від Самопомощі. Mm-hmm. Аналогічна ситуація в Кривому Розі. Але в іншому місці це може бути зовсім інша комбінація. І справді, дуже чітко відчуваю,
відчувається, знаєте, по цих от партіях, про які ви запитали, партія централізована чи децентралізована? Якщо партія централізована, рішення приймається зверху, доводиться донизу, і це мало дає кандидату насправді, тому що знизу люди не відчуваються як своє рішення. Якщо партія децентралізована, тобто на місці збираються партійні організації, вони рішають на місці, то це серйозно дає прибавку кандидату. Я був, наприклад, на такій зустрічі в Кривому Розі кандидата Мілобога, про якого ви згадували, і партії «Сила людей». Це був повний зал, кінотеатрі, кілька сотень людей. Вони там пройшли в міську раду, тобто він звернувся до фракції, яка власне там має потугу 25 депутатів в різних районних радах. Звичайно, це йому прибавка, тому що люди знизу це рішали самі. Тобто для них це прибавка. Кривий Рог, але, смотрите. Наприклад, інший приклад. Я вам Вінниця приведу приклад. Ну, там були випадки, коли за партійну організацію рішали зверху. І кандидата від БПП, є кандидат від БПП, а є кандидат від інших політичних сил. Так, всередині цих політичних сил є партії, які прийняли це рішення зверху. Тому це мало допомагає кандидату в протистоянні з кандидатом БПП. Окей. Ось, смотрите, по поводу цього, чому важливо? Тому що во время первого тура, вот возьмем, например, даже тот же Кривой Рог, да, Вилку старший, он набрал немного меньше 50%, там 40%. Он был близкий, да, он был близкий. Да, а вот его оппонент от самопомощи Мелобок, он набрал чуть меньше 20%, то есть разница в 20%, так. Большая, два раза почти. Вот. Что можно ему допомогти? Не, понятно, мобилизация и явка, да, но это не единственный эпизод, то есть много таких, да, вот на самом деле намного меньше тех случаев, когда вот идут очень близко друг к другу. Ну, все равно очень много, например, город Івано-Франковск, да, да вот кандидат там, например, Насалик от БПП и Марцинків от Свободы. Ну от ноздрів, реально ноздрів. Хоча, звичайно, останні дні було видно, що Марцинків там випереджає, поява на національних каналах, виграні дебати, і так, но все одно ноздрів. Да. Ну, теперь, значит, все зависит от того, насколько они сумеют мобилизовать свого выборца. Не только своего, а еще избирателя других партий, да, которые да, решили да. их поддержать. И вот, например, там Марцинків залучився підтримкою, кандидат від Свободи, залучився підтримкою свого бувшого опонента від Укропа і від Батьківщини, колись союзної партії. Да. Це серйозна прибавка, насправді, серйозна прибавка. Вот и еще хочу с вами обсудить один эпизод, который произошел буквально вчера в городе Киеве. Да? Вот. Это дом профсоюзов. Это старая фотка с Майдана. Да, старая фотография, это еще время. Да? Но это просто, чтобы все помнили, что там было. Да? То есть там был пожар, причем дом не сам загорелся, не сам по себе. Многие люди там погибли. И, в принципе, здание закрыто на реконструкцию. Появлялись за это время разные планы, что там делать, как его реконструировать, он будет таким же, он будет не таким же. Но что заметили киевляне за все это время? Что около часов там была построена, уже построена какая-то настройка, какой-то очередной этаж, а на нижнем этаже... Вот в цьому куті, там, где Альфа-банк. Да. А вот на нижнем этаже, вот, буквально вот там, где почти на торце, ну, правее, то там появилось кафе. Но почему-то все решили это заметить за 3 дня до выборов. Вот я хочу показать видео акции, а потом уже обсудить с вами. Момент, як почалося судовий розгляд справи, жодних ремонтних робіт не проводиться. Звідки це взяло? А два етажа, які настроєні, це що? Якраз цей судовий розгляд. Звідки взявся ось цей посад? Це інформація відкрита. На якому основанні він там знаходиться? Тобто момент, майна зараз там немає. Ми можемо зайти туди і спокійно все побачити, що там не знаходиться, правильно? Так, ви можете приватну власність заявити. Чию приватну власність? Відкривайте нам. Вызывайте кто-то полицию, может вызвать прямо сейчас. Вызывайте полицию. Нарушение закона. Давай. Вызывай полицию. На каком основании в здании киевских проспектов находится частная ресторация? Раз. Кто дал разрешение на открытие здесь здания, которое не реконструировано? Два. И третье. Кто получает выгоду от всей этой ситуации? Ви кажете, йде судове операція, так? Так? Щодо чого? Щодо надбудови. Надбудови. І саме надбудови. Все. Вас зобов'язали ще в липні її знести. Чому так. не було знести? А тому що рішення суду не вступило в законну силу. Була подана апеляція. Там 4
сторони. Відповідно, була подана однією зі сторін апеляція, і тому встановленому законом порядку рішення суду не набуло законної сили. Яке право ви маєте здавати зараз в оренду, якщо йдуть судові тяжби? А ми не здаємо оренду, воно було здане в оренду до рішення судів. У нас не горіло приміщення, у нас тільки вогнем було задіто 8, 9, 7 і 6 поверхи частково. І то тільки частково. Нам не потрібно, у нас є висновок. Ми надавали це все в матеріали кримінального провадження, можемо надати, що нам не потрібна ні реконструкція, ні відбудова, і в нас не постраждало приміщення. Він не працює. А чому? Він не працює, тому що вони отримують відповідні встановлені закони. Вони чекають, по-перше, рішення суду по всьому приміщенню, яке буде відбуватися. По-друге, вони собі отримують дозволи на рекламу, дозволи на, я так розумію, їм потрібна декларація на закінчення будівництва і на функціонування закладу громадського харчування. Ми ж незаконно приймаємо людей, які фінансують тероризм. Серйозно? Да. А як ви вичислили це? Тому що це російський. А чого ви не закрили? А ви їх захищаєте? Закрийте. Ми зараз а як ви вирішили, що російські? Де це написано, кроме ваших слов? Так, міжнародна мережа російській власності. З точки зору моралі, я вважаю, що на цьому місці взагалі не має бути ніяких розважальних закладів, в тому числі там і караоке, і тому подібне. Тому що це для нас, я вважаю, взагалі таке, знаєте, сакральне місце, Майдан, бо тому що тут вмирали наші побратими. З точки зору правової, профспілки не мають, оце от профспілки міста Києва не мають ні одного взагалі договору на план реконструкції, і тим більше будівля знаходиться в аварійному стані. А коли приміщення знаходиться в аварійному стані, не можна передавати якусь частину в оренду. От тому і ми прийшли сюди, тому що ці факти нам представили активісти, люди, які займаються цією проблемою. Ми прийшли вияснити ситуацію. Вони от цинічний метод закрили двері, кажуть, що вони не працюють, що там нічого не ведуться. Але там всередині є люди, вийшли працівники профспілок і несуть якусь нісенітницю, що якісь рішення суду, при тому всьому, що не посилаються ні на один документ, нічого. На що? Резина? Хто? Розкажіть громадянам Києва, Ну, вот такая ситуация в самом центре города. То есть идет какая-то стройка, реконструкция, никто ничего не знает. И, как по волшебству, за три дня до выбора это все замечают. Причем замечают это все. Мы там видели и господина Березу, который участвует во втором туре выбора. Кличко мы там не видели, но он уже тоже высказал свое мнение. Он тоже не понимает, как это так, как это может произойти. Город разрешений не давал. И вообще он сказал, что я считаю, что эти люди, ну те, которые все это сделали, должны понести, должны быть привлечены к ответственности. То есть уже грозится там кого-то наказать. Це і то, це заяви політиків напередодні виборів. Да. З приводу всього, що ми почули по тексту, там купа неправдивої інформації да, є по ходу. Можна убрати Кличко і вернути. Там, по-перше, цей заклад працював. Вчора він буквально працював. От я там був, і так сталося, що я часто буваю напроти цієї будівлі. Звернули увагу одразу з першого дня, як воно виникло. Насправді ця будівля, яка є, це національні профспілки, а це київські профспілки. Це якби два різних об'єкта получаються. От тому, коли кажуть, що будівля там підлягає реконструкції, потребує і так далі. От плутають. Це не єдина будівля. Хоча на візуально ми виглядаємо як, як єдина цей, це не єдиний майновий комплекс. Получається. Тепер про значить роботу київської цієї юристки. Юристка правду сказала про те, що ну вони мали можливість це робити юридично і про те, що там рішення суду, але неправду сказали, що цей заклад не працює, він отримує вивіски, дозвіл на рекламу і так далі. Ні. Буквально вчора працював. От те, що ви зараз бачили, там уже трошки не так зараз. Позривали ці всі листочки, зрада, повчухали ці написи, але заклад справді закритий зараз. Я перед тим, як іти до вас на передачу, я там був. От дивився, як це зараз, як зараз фізично. Заклад не розгромили, і це насправді позитивно. От, те, що закінчилося сьогодні, тобто попіарилися політики перед другим туром, от, а після другого тура будуть рішати цю, ну, рішати це питання. Насправді, рішати кожен раз по шматочку це окреме питання, це трохи смішно, бо треба рішати комплексно взагалі вопрос цієї будівлі. Це центр города. Це
самая важная площадь. Само собой, что оставить это так, как оно есть, то, что было, это уже ну, глупо, не актуально. Да? Город должен тоже развиваться, и, может быть, на этом месте должно появиться ну, какая-то такая архитектурная форма, которой бы могли бы гордиться. Да? Тут мені особисто бракує визначеності київської влади з приводу ролі і значення взагалі Майдану Незалежності. Зокрема, бачиш проект. Я був перший раз на революції. Я його не очень понял. Перший раз особисто на революції я був, коли Гонгадзе вбили. Угу. І стояли, я пам'ятаю, ми там протестували за Україну без Кучми, угу. за те, щоб значить, ця справа пішла в нормальному нужному руслі. І влада зносила активістів. І почалася реконструкція Велика площа. Це пам'ятаю, коли це було? Да, 15 да, років да, тому. От. І з того часу говорилось про що? Що там буде музей, що там буде в цих павільйонах, що там буде національних багатств, що там буде виставкові зали, що це значення матиме соціально-культурне призначення історично-виховного такого ну, розвитку для людей, для країни. Тобто, що це місце ну, державного такого характеру. А перетворилося в що? Глобус-розважальний центр, забігаловки посидіть, по це, ну і так далі, і так далі. Тобто, і це питання того, знову ж таки, яке єдине, з чим я Парасюком згоден, от, ну, фактично, це те, що місце справді сакральне, і владі було би варто визначитися з тим, що це все там разом не повинно бути шабашкою культурних заходів. В нас для цього є європейські площі, інших купа місць, співоче поле і так далі. А це місце, мабуть, мало би стати виховним моментом. Але для цього бракує, мені здається, концептуально вольового рішення. Бо там паралельно одночасно на одному п'ятачку стоїть іконка, портрет загиблого хлопця з Небесної Сотні, а рядочком ну, продажа відбувається спиртного напою. Ну і це поруч разом. Так, да, це все напоминає, знаєте, коли Ісус вийшов в храм, в Єрусалим, де мінялу в церкві. Угу. От почти те ж саме. Сожалению. Ну, тобто, я думаю, що це побажаємо київській владі мудрості, а те, що да, ми побачили, розуміємо, як політичний... Щоб просто вони не щось таке, то, ви знаєте, як щось предложить таке, думаєш, де вони цей проєкт взяли, хто ці люди, де ці архітектори учились. Ну, страшно просто становиться. А те, що ми з вами бачили, це оцінка однозначно, це накал пристрастів перед виборами. Да, от Береза намагається знайти якусь актуальну болючу тему і такі в другому турі, попробувати осідлати хороший результат, а Кличко спокійно реагує на всі події, які є, розуміючи, що він на початку опережав настільки, що йому головне, щоб його виборці прийшли, і він тоді впевнено переможе. І оце от накал пристрасті між двома кандидатами. Да, скоріше всього, да. Ну, що? Йдіть і голосуйте в воскресенье. Дуже часто виборці кажуть про те, що а який смисл ти голосувати, якщо жоден із двох кандидатів от у нас не проходить. Ну я скажу так, в Києві є великий смисл ти голосувати, тому що низька явка може стати аргументом проти повернення Києву самоврядування. У нас же в Києві вибори не завершаться цього року. В березні місяці наступного року у нас вибори до районних рад міста Києва. Mm-hmm. І тому, власне, низька явка може бути одним із аргументів того, що таке нам не цікавить усі київські міські справи і так далі. Кивляні устарять вибори. Тому насправді киянам варто йти, навіть якщо вони не підтримують ні Кличка, ні Березу. От, а що робити з бюлетенем? Бюлетені можна писати послання київській майбутній владі. От, їх потім гарно фотографують журналісти під час підрахунку і да. показують в телевізорі. Портить бюлетені. Ми не призиваємо портити бюлетені. Просто йдіть на вибори, голосуйте за кого хочете. Це ваше право. Ну, потім не жалуйтесь, якщо щось буде не так. Правильно? Це правильно. Все. Благодарю Олександра Савантая, політичного експерта, за цю бесіду. Оставайтесь з нами.